Червона зона – підвищення смертності. Захворювання зростає і на Хущині. І не тільки через укрупнення району, а й через велику кількість нових інфікувань. Якщо говорити про ситуацію із ковідом у рамках цілого укрупненого району, то вона, на превеликий жаль, на сьогоднішній день залишається критичною, так само, як і в усій області. Якщо говорити про нашу лікарню, у якій вона перебуває ситуації, то тут хотіло би дати трохи статистики. Загалом на сьогоднішній день у нас розгорнуто 190 ліжок для забезпечення лікування хворих на ковід, із яких щоденно завантаженість складає 140-150 ліжок. Якщо брати інфекційне відділення, в якому є 60 ліжкомісць, то воно завантажено повною мірою. Те саме стосується і реанімаційного відділення Хуської ЦРЛ, додає пан Назарій. 15 облаштованих ліжкомісць щоденно зайняті. Тобто у нас немає фізичної можливості когось додатково доправити в реанімаційне відділення, якщо на то є відповідні об'єктивні обставини. Ліжка у нас, на превеликий жаль, звільняються тільки у випадку, якщо хтось помер, або, на щастя, якщо хтось вилікувався. Медики наразі працюють в шаленому ритмі, однак найстрашніше те, що вже не витримує й техніка. На єдине реанімаційне відділення щоденно витрачається від 60 до 80 балонів з киснем. Це безпрецедентна кількість, підкреслює Назарій Павлій. І можете собі уявити навантаження, яке лягає на техніку. І тут дійсно доречним є порівняння, що наші лікарі, дякувати Богу і їм, спасибі за їхню роботу, витримується все колосальне навантаження, і на противагу їм уже просто не витримує техніка. Зокрема, є напруга у електромережі, у лікарні і тому подібне. На території укрупненого Хуцького району розташовані Єршавська і Міжгірська районні лікарні, які приймають ковідних хворих. Проте вони вже переповнені пацієнтами. На жаль, ситуація є такою, що зараз ми приймаємо в Хуцькій лікарні із колишнього Єршавського району, адже там лікарня в них перевантажена. Крім цього, доводиться приймати пацієнтів із Тячівського району, Рахівського району і Берегівського так само, оскільки у них так само перевантажені лікарні. Щодо того, як проходить локдаун у місті Хуст, ми поцікавилися у місцевих. Звісно, що вірю. Та й другим теж дуже би хотіла казати, що хай сокотять себе, бо дуже страшний вірус. Ну, а сокотять себе, як ви кажете, по закарпатській? Ну, взагалі-то, загально, я би не дуже сказала. От хто перехворів, тот повірить, я так думаю. Та я що, знаю, я вже стара жона. Все рівно оберігаєтеся якось? Напаки оберігаюся, напаки як, не дуже. Хожу по вам туди, напаки як оберігатися? Кажіть, ну порадьте, посоветуйте як. Я масочці ходжу, так, коли десь так іду. А дома так, напаки. Не хворіла ще? Ні, Богу дякувати. Ні, ні, нікого, слава Богу, нікого. Хотіло б лише подякувати за розуміння, терпіння і, користуючись нагодою, хотіло б попросити всіх, аби все ж таки максимально дотримувалися самоізоляції, карантинних обмежень, використовували, знову ж таки, щоденно маски і дезінфікуючі засоби і тому подібне. Хустяни, Ужгородці, Мукачевці, Іршавщина, Сокотіця, будьте добрі. Я говорю як офіцер в отставці. Будьте добрі, бережіть себе. Бережіть себе і своїх дітей, і свої сім'ї. Бережіть. Ото є зараза 21 століття. Хуже війна. Вона невідома війна. Бо ворога видиш, то знаєш, кого вбивати, а тут не знаєш. Бережіть себе. І носіть маски. Воно трохи захищає. Воно не все робить, але захищає. Хоч чуть-чуть.